Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві 4-річну дитину покусав собака. Цей собака, він лежав, пішов до дитини, і дитина протягнула руку, щоб її погладити, і вона на нього накинулась. У середмісті Миколаєва руйнується пам'ятка архітектури – житловий будинок на вулиці Сіній, 44. Коли йде дощ, або сніг, у мене повністю на чердакі лежить просто по коліна сніг. Коли йде дощ, затікає от сюди постійно, я от це пітно вже, воно просто не виводить. У Миколаєві безпритульний собака покусав 4-річного хлопчика. 4-річний Тимофій приїхав в гості до бабусі з дідусем. Вчора хлопчика вже збиралися вести додому. Але тут на нього напала собака. Він тут гостував у тьоті, у моїй тьоті, у бабушки своєї, і збиралися вже їхати додому в село. Вони побачили, що в них на машині спустилося колесо, і взялися його підкачати. Хлопчик весь цей час знаходився поруч з дорослими. Цей собака, він лежав, пішов до дитини, і дитина протягнула руку, щоб її погладити, і вона на нього накинулась, схопила, ну, по суті діла, вона свою пасть. Він дуже великий, цей собака, і він відкрив пащу і захопив його голову. Дитину одразу відвезли до лікарні. У травмпункті Тимофія обробили рани, декілька прокусів, але щеплення від сказу та протиправцю хлопчику не зробили. Надали першу медичну допомогу, але сказали, що треба тепер слідкувати за собакою протягом 2 тижнів, тому що немає вакцини немає, і треба тепер перевіряти, чи нема в собаки сказу. Надали довідку про те, що дитина була травмована. Тепер Тимофій разом з мамою протягом 2 тижнів ходитиме до лікарні на перев'язування. Собаку сьогодні по обіді співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» відловили, помістили у клітку та спостерігатимуть за її поведінкою 14 днів. За нею ведеться просто спостереження, бо сказ має дуже яркі ознаки. Якщо собака веде себе підозріло, тоді вже будуть робитися якісь там додаткові аналізи. Якщо собака веде себе адекватно, знаходиться, вона здорова, то ми просто там 14 днів будемо спостерігати, потім даємо документ про те, що собака була під доглядом, то що вона здорова, ветеринар підпише цей документ і дасть документ батькам про те, що собака не хвора на сказ. Після 14-денного карантину долю собаки вирішуватиме спеціально скликана комісія. Якщо ця собака буде визнана комісією агресивною і небезпечною для суспільства, вона буде під так, як по діючому законодавству. Є вимоги законодавства, буду підвергнути евтаназії. Дитина зараз почуває себе добре, а якщо у собаки все ж таки виявлять сказ, у місті буде оголошена надзвичайна ситуація і до її вирішення залучать всі профільні служби, лікарів та надзвичайників. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 11 днів без питної води, душу і туалету. У одному з будинків Миколаєва прорвало водопровідну трубу. Мешканці звернулись до житлово-експлуатаційної дільниці, але проблема залишається невирішеною. 25 червня у цьому 4-поверховому будинку прорвало водопровідну трубу. Через це мешканці 32 квартир живуть по-новому. Все дуже погано відбувається. Неможливо сходити ні у туалет, ні куди. Ось користувались, по магазинам купуємо воду. Користувались водокачкою, але вчора і там перекрили воду. Ну добре, хоч прислали нам машину з водою вчора, то можна було набрати у необхідній кількості. Подібної ситуації у нас не було. Це ось за 62 роки вперше ця труба. Вона не мінялася з будівництва будинку. Мешканці звернулися до житлово-експлуатаційної дільниці, яка обслуговує їх будинок. Нам сказали, що нашим тарифом ремонт не передбачений мереж. Я направив туди своїх слюсарів. Єдине, що ми змогли зробити, це поставити туди хомути, тому що труби знаходяться все під підлогами у лотках. Ремонту вистачило на один день.
Дому вже більше 50 років. Будинку вже більше 50 років. Там жодного разу не робився капітальний ремонт, і труба стала непридатною. Тому як знаходиться, вона лежить у лотках, як і я вам пояснив. І вона стала непридатною від часу. 26-го числа я написав письма на департамент житлово-комунального господарства. 26-го числа я написав листи на департамент житлово-комунального господарства до заводської адміністрації і звернувся до нашого депутата Карцева В'ячеслава Миколаєвича по допомогу. Тому що склалася така ситуація, я розумів, що ну якби люди залишаться без води. Ми зменшили напор води, що подається на будинок. Мешканці отримували воду до третього поверху, четверті поверхи не отримували воду. Але 27-го числа сталася конкретна аварія. Ми вже нічого не могли вдіяти. Мешканці будинку намагалися вирішити проблему іншим шляхом. Просили допомоги у департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Звернулись до департаменту. Там сказали, що грошей немає. Дали підрядника, котрий порахував нам це все у 25 тисяч. Ну і запропонували сплатити це самим. Допомогти мешканцям 4 поверхівки взялося комунальне житлово-експлуатаційне підприємство. Кажуть, все законно. У нас ввели з минулого року таку функцію, як управління, і ми можемо виконувати роботи по всьому місту, в інших містах. Тобто є замовники робіт, так, і ми можемо виконувати де завгодно, що завгодно, ну, в залежності від нашої компетенції. Обіцяють розпочати ремонт 6 липня зранку і впоратися не більше, ніж за 2 дні. Якщо, дасть Бог, все вийде, то закінчимо до 12-ї ночі завтра. Якщо ні, у суботу до обіду 100% закінчимо. Близько 18-ї Валерій Спектор зателефонував і сказав, що співробітники житлово-комунального підприємства привезли до будинку необхідні для ремонту обладнання матеріали. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Історична пам'ятка міста руйнується. У житловому будинку по вулиці Сіній, 44, що в Заводському районі, вкотре відбувся обвал каміння з даху, який знаходиться в аварійному стані. Щодня з даху аварійного будинку на тротуар падає каміння розміром близько 20 сантиметрів. Директор приватного підприємства житлово-комунального господарства Руслан Запорожан говорить, що веде листування з приводу аварійного стану будинку з 2013 року. Пишу письма на пишу листи на департамент житлово-комунального господарства, меру нашому пишу листи і також на заводську адміністрацію. В 2016 році мешканцями будинку було створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Єдиний крок, який ми не зробили, ми не взяли будинок на баланс, тому що ми просто боялися через те, що ми не зможемо самі потягнути ні цей дах, ні ось ту проводку, яка в будинку, дуже стара проводка. Наталія Григоренко мешкає в цьому будинку більше 30 років. Говорить, що жодного разу капітального ремонту в будинку не робили. Якщо тут обстежити конструкції в підвалах, які багато підвалів викуплені приватними підприємцями, там аварійні поточні мережі створюють ситуацію, взагалі йдуть від шарування бетону, від монолітних конструкцій, просідають там, у багатьох підвалах немає підлоги, стяжки немає. Вся вода, яка потрапляє на підлогу у підвалі, вона вся вбирається у ґрунт, виходить звідси, з'являються просадки у фундаментах. Олена Попова, мешканка будинку та за сумісництвом голова об'єднання співвласників, проживає в цьому будинку на 4-му поверсі. Розказує, що в своєму під'їзді у складчину з іншими мешканцями перекрили дах власними силами. Але проблеми лишилися, тому що інша частина будинку залишається в аварійному стані. Коли йде дощ? Коли йде дощ або сніг, у мене повністю на горищі лежить просто по коліна снігу. Коли йде дощ, затікає ось сюди постійно, я ось цю пляму, вона просто вже не виводиться. Дах будинку тримається на дерев'яних балках, частина з яких згоріли під час короткого замикання проводки в цьому році. Ось це все прийшло в непридатність. Вони прогнили, дах просів, лопає шифер по периметру. В аварійному стані знаходяться і підвали цього будинку. Конструкції залізобетонні починають розвалюватися і починає просідати будинок. Ось вони поступово обвалюються. З 2016 року цьому житловому будинку було надано статус щойно виявленої історичної пам'ятки, розказує мешканка будинку Валентина Біликова і показує документ, який їй було надано в відділі охорони культурної спадщини. На 46-му місці. На 46-му місці знаходиться наш будинок Сінна 44. Архітектура 50-х років 20-го століття, пам'ятник такий. Саме на це посилається заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, коли коментує, чому в аварійному будинку немає ремонту. Цей дім є
Цей будинок є щойно виявлено історичною пам'яткою. Він внесений до культурної спадщини міста Миколаєва, тому до нього не застосовують такі терміни ремонту. Падають дахи в ньому, ми можемо, вірніше, повинна проводитись реставрація, якщо це культурна спадщина. До цього у нас існує ціле управління охорони культурної спадщини, яке повинно цим займатися. Начальник відділу охорони культурної спадщини Ірина Бондаренко, в свою чергу, посилається на закон України про житлово-комунальні послуги. Стаття 24. Я хочу, щоб ви просто почули. Власник або уповноважений ним орган, користувач, зобов'язаний отримувати пам'ятку в належному стані, своєчасно провадити ремонт, захищати від пошкодження, руйнування або знищення відповідно до цього закону та охоронного договору. У цій статті не написано, що орган охорони культурної спадщини зобов'язаний відремонтувати усі пам'ятки. А тим часом жителі аварійного будинку продовжують листування з інстанціями і сподіваються на допомогу у проведенні ремонту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному центрі зайнятості презентували роботу соціальних служб з працевлаштування у Сполучених Штатах Америки. Захід підготували представники Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя» та волонтер із Корпусу миру. Шелбі Стукел – волонтерка з Нью-Мехіко. Півроку дівчина працює у Миколаєві із різними соціальними верствами населення. Я вирішила стати волонтером, тому що я справді дуже хочу допомагати людям. Це дуже значний досвід життя в іншій культурі і можливість бути не лише туристом, але й пожити у іншій культурі. У Миколаєві я вперше і дуже-дуже щаслива бути тут. Сама волонтерка почала працювати з 15 років. Сьогодні вона вперше у Миколаївському центрі зайнятості, тож вирішила поділитися досвідом пошуку роботи у рідному місті. Слухачі презентації – співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості та його районних відділів. Я для себе зазначила основне, що між нашими службами, службою зайнятості, яка працює в американському штаті і в Україні, є дуже багато спільного. По-перше, це головна мета наших обох служб – це працевлаштування. Кінцева мета – працевлаштування осіб, які знаходяться без роботи на постійні робочі місця. І головне, що я для себе зазначила, це соціальна підтримка і соціально захищених категорій осіб, і осіб, які просто шукають роботу. Зустріч із волонтеркою відбулася у рамках підвищення компетентності співробітників Миколаївського обласного центру зайнятості. За словами директора закладу Дмитра Оборонька, співпраця із Корпусом миру триватиме і надалі. Подальші наші зустрічі, в нашій роботі ми будемо зустрічатись, я думаю, якщо не буде заперечення, то будуть такі у нас курси англійської мови для наших працівників. І я думаю, що якщо у нас така співпраця буде конструктивна і буде результативна, я думаю, що ми до цих попередніх пунктів додамо іще якісь цікаві питання, які будуть взаємокорисними. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники влади польської гміни Свьонки Вармінсько-Мазурського воєводства запросили українських журналістів ознайомитися з їхнім досвідом впровадження реформи місцевого самоврядування. Подробиці у матеріалі. Про те, як вдалося покращити бібліотеку в селі Свьонки Вармінсько-Мазурського воєводства, директорка закладу Дорота Пшекуп може розповідати годинами. Тепер тут є інформаційний, освітній, культурний центри, організовують концертні програми, виставки, майстер-класи, просвітницькі акції, є безкоштовний інтернет. У всепольському рейтингу бібліотек ми займаємо перше місце в воєводстві. Це дуже престижно, пишаємося тим, що зробили чимало успішних проєктів. Наприклад, створили майстерню, де виготовляють гончарні вироби. З нагоди 200-ліття перебування в наших краях Наполеона розробили туристичний маршрут. Наполеон ночував у цих місцях у ніч із 6 на 7 червня 1807 року. Тут загинув у битві з козаками його славетний генерал. Нині у Свьонтках будують ще одне, більше приміщення для бібліотеки. Секретар гміни Ярослав Мілевський запрошує на відкриття за кілька місяців. Розповідає, питання освіти пріоритетні. Саме тому відкрили безкоштовний дитячий садок для дітей від 1 року. Лише якщо дитина перебуває тут більше 5 годин, за кожну годину батьки доплачують 7 гривень, якщо перевести у нашу валюту. Решту фінансує гміна. Батьки не здають благодійні внески, бо в цьому немає потреби. За дотації з єврофондів ми за останні 3 роки реалізували кілька важливих проєктів, що роблять життя мешканців громади ще більш комфортним. Окрім того, що ми зробили пішохідні та велосипедні доріжки, збудували також сауну, люди її відвідують безкоштовно.
А ще на даху сільської школи встановили майже 300 сонячних панелей, які забезпечують гімназію електроенергією. Якщо продукують більше енергії, ніж потрібно, надлишки продають. Також у центрі села закладають дендропарк. Гордістю громади є світлиця в сусідньому селі Сколіти. Тут зустрічають гостей гміни, проводять різні заходи. Кожен житель села може безкоштовно провести тут родинне свято, наприклад, день народження чи весілля. Комунальні послуги, роботу аніматорів, святкові прикраси і атрибути оплачує гміна. Поряд із прапорами Польщі та Євросоюзу – прапор України. Бовійтом гміни обрали етнічного українця, еколога за спеціальністю Славомира Ковальчика. За його ініціативи вже налагоджено співпрацю з Ямницькою об'єднаною територіальною громадою Івано-Франківської області. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. 3 місяці, 6 тисяч кілометрів, 2 моря та 5 членів екіпажу на катамарані. Ця подорож розпочалась з міста Очаків Миколаївської області і завершиться в жовтні на острові Тенерифе. Учасники назвали цей морський похід «Середземка-2018». Здійснюватимуть його на катамарані «Удача». Ідея пройти чорними середземними морями на розбірному катамарані виникла у вересні минулого року, розповідає учасниця подорожі Аліна Алтонець. Саме тоді на міжнародних змаганнях з вітрильного спорту у Казахстані і сформувалась майбутня команда. У процесі змагань ми дуже здружилися і зрозуміли, що в принципі близькі по духу. І коли відбулись змагання, ми повернулись додому і згадували, як це було чудово. Тобто всі хотіли продовжити. Тобто жила ідея, хотілося якось масштабно продовжити цю подорож. Маршрут поділили на 5 етапів. Маршрут починається у нас тут в Очакові, прямо з цієї точки. Далі він проходить через кілька країн. Це Туреччина, наступна точка Афіни, після Афін йде острів Сицилія, місто Катанія, після нього Ібіца або вже материкова частина Іспанії, і потім поворот на Марокко, Касабланка, і вихід через Гібралтар на Канарські острови, тобто ще частина Атлантичного океану. На шлюпці одночасно можуть перебувати 5 членів екіпажу протягом 10 діб. На такий термін вистачає води і провізії. На кожній зупинці члени команди змінюватимуться. Таким чином у морському поході будуть задіяні 19 учасників. Суднорозбірне, розповідає його капітан Євген Коротких. Чоловік самотужки спроектував і зібрав плавзасіб. Особисто перевірив на міцність кожну деталь, аби здійснити свою мрію. Ось просто є таке бажання, ось побачити цей світ. І ось цей ось катамаран, якраз він є одним з таких інструментів побачити цей світ. Тобто в дитинстві, коли там читав Жюль Верна, Марка Твена, і ось це бажання подорожувати, бачити світ, до сих пір вона живе. Підготовка до подорожі тривала з січня. Протягом цього часу майбутні члени екіпажу купували оснащення та займалися оформленням документів для безперешкодного перетину морських кордонів. В'ячеслав Тимошин, помічник капітана, до пенсії працював з електронними приладами. У нас тут дуже багато електроніки та електрики, яку треба було приєднувати. Загалом воно ж може все вийти з ладу. Сьогодні повністю в темряві чинили все це. Обов'язково все повинно горіти і все повинно працювати. Я хочу звернутися до тих, хто мріє морем і подорожжю. Якщо ви думаєте, що це так складно, то ви дуже сильно помиляєтеся. Настільки це легко. Досить лише встати з дивана, добре захотіти і встати з дивана. Подолати 2 морі капітан з командою планує протягом 3 місяців. До останньої точки маршруту на острів Тенерифе українські мореплавці мають висадитись не пізніше 11 жовтня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку поповнення. У звіринці з'явився новий альпак. Його подарував бізнесмен із Дніпра. Зараз тварина знаходиться на карантині на території ветеринарної лікарні. Нагадаємо, місяць тому вночі на територію зоопарку проникла зграя безпритульних собак та загризла родину альпак. Служба охорони закладу заперечує свою провину. Співробітники закладу пообіцяли, що незабаром завдяки підтримці волонтерів в експозиції знов з'являться альпаки. І на цю годину це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.